Україні. У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Ми запитали, кого би ви зараз хотіли обійняти? Бійці 103-ї окремої бригади тероборони уразили ворожий ЗРК ТОР. На фронті загинув підполковник Бойко Андрій. Свято осені у Скварівському загальноосвітньому закладі. У Золочівському районі сталося ДТП. Шахрайство на оголошеннях про розшук військовослужбовців, судитимуть ув'язненого мешканця Золочівського району. У Золочівському районі зрізали пам'ятне дерево. Які кавуни ростуть у Золочівському районі? Судитимуть завідувача відділення лікарні. Обійми – це прояв любові та доброти. За допомогою них ми можемо подарувати відчуття підтримки близьким та знайомим. Ми вирішили запитати у людей, кого вони хочуть обняти. Зараз хотіли обняти. О, вас! Ви така гарна! Дякую! Кого би ви зараз хотіли обняти? Свого чоловіка, який на війні. Все. Скажіть, будь ласка, кого би ви зараз хотіли обняти? Ми вже маємо. Кого б я хотіла зараз обняти? Своїх дітей. Маму, сестру. І весь світ так само. Нехай би всі відчули любов Божу. Щоб ця любов передалася всім іншим. І щоб вона зігріла серця, які зараз дуже холодні, зараз дуже багато ненависті в світі. Тому я бажаю всім, щоб відчули Божу любов. Свого внука хотіла б обняти. Він зараз чуть далі від мене. А так, все добре. Сина. Тільки син. А можете це зробити? Дякую, гарного дня вам. Кого би ви зараз хотіли обняти? Можете сказати? Наталочку. Опа! Наталя і Наталя. Кого би ви зараз хотіли обняти? Не знаю. Сестру, напевно. Кого би ви зараз хотіли обняти? А, саме головне – своїх дітей. Та й все. Та й тицьку всього, внучків. Кого би ти зараз хотів обняти? Маму. Зараз хотіли обняти? Тата, маму. Скажіть, будь ласка, кого би ви зараз хотіли обняти? В першу чергу хотіла би обняти всіх хлопців, які є на передовій і які повернулися з передової. Ну і по-друге, хотіла би всіх обняти. Всіх обійняти, всіх обігріти, як сонце. Не потрібно чекати відповідного моменту, щоб обняти близьку людину. Робіть це кожного разу, коли є нагода, адже обійми дарують радість та відчуття того, що людину люблять та турбуються про неї. Досвідчені оператори безпілотних літальних апаратів нашої бригади вистежили та за допомогою ударного дрону нанесли ураження дороговартісній, рідкісній та грізній техніці ворога на суттєвій глибині його бойових порядків. Про це повідомляє кореспондент Zolochiv.net з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України. Всепогодний тактичний зенітний ракетний комплекс ТОР призначений для вирішення завдань протиповітряної та протиракетної оборони на рівні дивізійної ланки. Чудова робота та ще одне свідчення того, що ми приречені на перемогу. Слава Україні! Інформує 103-я окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України. У Скварівському загальноосвітньому закладі відбулося свято осені. Учні всіх класів школи створювали прекрасні осінні композиції. У Скварівському ЗСО відбувся захід «Свято осені». Наші діти мали можливість розвивати свою творчу натуру. Використовували різноманітні матеріали для створення цікавих творчих композицій. Це і овочі, фрукти, квіти, листя, жолуді – усе, що дає нам осінь. Ми дуже раді, що в цьому заході взяли участь усі учні усіх класів. Дякуємо вам і запрошуємо батьків школи, а також мешканців села подивитись на чудові композиції, які створюють наші діти. Шахрайство на оголошеннях про розшук військовослужбовців судитимуть ув'язненого мешканця Золочівського району. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений, перебуваючи у виправній колонії, заволодів шахрайським способом грошовими коштами дружини військового. Жінка розмістила оголошення у Фейсбук про розшук чоловіка, який тривалий час не виходив на зв'язок. Останній є діючим військовослужбовцем Збройних сил України та перебуває в зоні проведення бойових дій. Фігурант, побачивши дане оголошення, написав потерпілій і запевнив, що може надати можливість розмови з ним. За таку послугу потерпіла перерахувала на вказаний обвинуваченим номер мобільного телефону кошти, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Досудове розслідування здійснювали слідчі відділу поліції номер 1, Львівського районного управління поліції номер 1, Головного управління Національної поліції у Львівській області. У селі Сухота Золочівського району зрізали пам'ятне дерево липи зі здоровим стовбуром. Ми знаходимося у селі Сухота, це Бродівська територіальна громада. Тут є старовинне дерево, як старовинна липа, яка зростає на цьому місці десь років 400-500. Півтисячолітнє дерево, яке стояло тут при дорозі. Можливо, що тут ніякого села не було, але при дорозі була колись орієнтиром, якоюсь пам'яткою. Півтисячі років – це, дай Боже, кожному з нас так прожити. Але вік взяв своє, і дерево почало всихати вершину, почало становити загрозу, що ті геляки можуть впасти, порвати кабелі. Люди, звичайно, тим затурбувалися і захотіли, щоб вершину цього липи зрізали. Але далі в нас так, як в нас. Приїхали майстри, подивилися і вирішили зрізати іншу липу. Вирізати іншу липу. Ваше, що тут стовбур, він зовсім був живий, здоровий, він нікому нічого не мішав. Але так, як у нас, так і зробили. Коло цього півтисячолітньої липи було посаджено ще дві молодих липи. При тому відома дата. Коли у Австро-Угорській імперії після революції 1848 року відмінили рабство чи кріпацтво, як кому більше подобається, люди зібралися, поставили пам'ятник. Такі пам'ятники були в багатьох селах, на Бродівщині, на Золочівщині. І посадили при тому два дерева липи. Тобто ці липи, вони були посаджені як пам'ятка даної свободи. Цю липу, звичайно, треба було вверх обрізати, поки він там сухий, поки може впасти. А це могло би ще тут років 100 стояти, бо вона довговічна. Можна було взяти паросток, посадити поряд і зберегти. Все-таки 1500 років – це пам'ятка. Але тут, як казав колись товариш Щірліс, це матеріал для розмішлення. Ото подивитися на це, як ми ставимося до пам'яток природи, до пам'ятків історії і до своєї свободи. І напис на пам'ятку, написано пам'ятка даної свободи. Але дивишся на те зрізане дерево і думаєш, а навіщо гоям свобода? Я не розумію. Продовжуємо проєкт Національного природного парку Північне Поділля у співпраці із громадською організацією Zolochiv.net. Старший науковий співробітник відділу науки Національного природного парку Північне Поділля Володимир Баточенко покаже глядачам, які він вирощує кавуни. До слова, кавун смакували – солодкий, соковитий. Херсонські кавуни найкращі в Україні, найкращі в світі – це туркменські кавуни, найкращі дині – це теж туркменські, черджуйські. Але території зараз малодоступні і, відповідно, ціна така, що не кожен може собі так тими кавунами ласувати. Питання, чому у нас вирощуються кавуни на Золочівщині? Це однозначно так, кажемо, що так. Питання не в тому, чи можуть, питання в тому, який буде врожай і який буде смак. Кадри вирішують все. Тому що дати найкращий сорт в руки лайдакові і в нього виросте на городі хопта або миші, або гарбузи. А якщо немає сорту, значить людина буде собі шукати і знаходити десь, нема такого сорту, значить будуть виводити нові сорти. Чому нам цікаві ті кавуни? Не тільки те, що це смакота, але за рахунок того, що не треба перевозити на далекі відстані, собівартість наших кавунів буде нижчою, і люди більше куплять тих кавунів, тобто буде обіг такий. Що ми зробили минулому році? З того, що вдалося. Було взято три сорти кавунів. Це вогник. Це такий на Слобіжанщині давній сорт, він був поліпшений інститутом Баштанниста у Харкові. Вогник, огоньок. Він вважається раннім сортом, він невеликий, він такий чорний зверху має бути. А всередині, як його розрізати, він дуже такий гарячо-червоний, через те назвали вогник або жаринка. На основі цього сорту інститут баштанництва там же в Харкові вивели новий сорт під назвою «Шанс ранній», як такий, що більш був холодостійкий. І третій сорт посіяли, це був Бонта, один із клонів сортотипу Кримсон-Світ. Це то вирощується в Західній Європі, смугасті, дуже ранні кавуни. 1, 2, 3, 4, 5, десь близько 5 кілограм, так? Сумна звістка сколихнула 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк та Тернопільську територіальну громаду. Обороняючи Україну від окупантів, у бою загинув наш побратим, підполковник Бойко Андрій Йосипович, який проходив службу у нашому полку з квітня 2019 по січень 2023 року на посаді заступника командира з морально-психологічного забезпечення. Підступна війна Російської Федерації продовжує забирати життя, які могли ще довго тривати. Український народ продовжує платити величезну ціну за свою свободу та незалежність. Ми з вами повинні зробити усе, щоб ці жертви не були марними. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава тобі, побратими, щирі співчуття рідним і близьким, повідомляє окремий ремонтно-відновлювальний полк. Світла пам'ять і шана полеглим героям України. У Золочівському районі судитимуть завідувача відділення лікарні. Його обвинувачують у несанкціонованій зміні інформації, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації та службовому підробленні. Встановлено, що лікар підробляв та видавав фіктивні документи військовозобов'язаним. Чоловіки нібито перебували на стаціонарному лікуванні у комунальному закладі охорони здоров'я та отримували від обвинуваченого відповідні виписки із медичної карти. Вище вказані документи пацієнти передавали О1 із РТЦК та СП, що слугувало підставою відтермінування мобілізації. Загалом задокументовано 18 таких епізодів, повідомляє Львівська обласна прокуратура. 8 жовтня о 00:45 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що поблизу села Хватів Золочівського району на трасі Київ-Чоп відбулося зіткнення автомобілів Renault Master та Renault Magnum 480. До місця події було направлено рятувальників 44-го Державного пожежно-рятувального поста селища Олесько та рятувальників 14-ї Державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Пожежно-рятувальними відділеннями за допомогою гідравлічного інструменту проводились роботи по деблокуванню водія з автомобіля Renault Master та відключенню акумуляторної батареї. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія автомобіля Renault Master у важкому стані госпіталізовано в лікарню святого Пантелеймона, першого територіального медичного об'єднання Львова. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію. Гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!